Ви дивитесь новини на Суспільному Волині. Сьогодні у випуску говоримо про протест колективу Турійської райлікарні проти закриття інфекційного відділення. Розповімо, чи підтримав суд позов підприємців не демонтовувати контейнери на центральному ринку Луцька. І покажемо вшанування в обласному центрі Лесі Українки з нагоди 149-ї річниці з дня її народження. У студії Ірина Сватула. Вітаю вас! Колектив Турійської районної лікарні виступив проти закриття інфекційного відділення, яке заплановане на 10 березня, розповів Суспільному головний лікар Петро Мельничук. Таку резолюцію ухвалили під час колективних зборів за участю медиків, місцевих жителів та представників місцевої і районної влади. Як нині працює інфекційне відділення і чим закінчилися збори, розкаже Вадим Панафідін. Зустріч людей відбулася в холі медзакладу. Гроші на інфекційне відділення, ще раз кажу, це заборонено державою. Ми просто не будемо з вас збирати, нам не можна збирати. І платити людям з 1 квітня ні за яку послугу в лікарні не можна. Приїжджали з області, коли були перевіряючі. В інфекції так само хвалили, що немає найліпшої інфекції, як в Турійському районі. Знищили інфекцію, закривають інфекцію. А ми не Європа. Нас поки машина доїде, то й колеса скакують. А ті машини такі, як я, вже їм по стільки років. І треба щось думати. На мій мужицький розум треба зробити всі блага людям і в селах, і в Турійську. Того, що люди, отакі, як ми, старики, вже не в змозі десь добиратися. На відео інфекційне відділення Турійської районної лікарні, розповів головний лікар Петро Мельничук. Він каже, що відділення розраховане на 5 дорослих ліжок і 5 дитячих. Зі слів головного лікаря, з впровадженням другого етапу медреформи на обслуговування відділень не вистачатиме 1,5 мільйона гривень. Загальний кошторис – 2,5 мільйона. Дитяча інфекція. Ми ще можемо зробити в дитячому відділенні, зробити перегородку, відгородити там дві палати, зробити для дітей. От. Дорослих фактично ми не положимо, не об'єднаємо їх ні з терапією, ні з чим, бо то особливе відділення, особливе, яке треба. Тому в мене є домовленість з Ковальським МТМО вже наперед, що такі хворі дорослі будуть госпіталізовуватися, і діти на перших порах будуть госпіталізовуватися в Ковальське МТМО. Він каже, у відділенні 12 працівників, 5 скоротять. Іншим запропонували нові посади. По сьогоднішній день ми надавали допомогу всім гострим інфекційним захворюванням. Тобто в нас було забезпечено, ми мали медикаменти необхідні, ми мали обладнання на рівні районної лікарні. Якщо були якісь екстрені ситуації, то ми хворих перенаправляли в обласну інфекційну лікарню. В середньому це десь приблизно 400-450 осіб. З них в районі до 400 осіб, з них 200-250 – це діти. Із впровадженням чергового етапу реформи медицини, каже завідувач інформаційно-аналітичного відділу Микола Шумік, складно зробити економічні розрахунки розвитку закладу. Припустимо, за 100 амбулаторних прийомів вони планують давати порядка 4-900 тисяч гривень. Але при цьому в них на цю послугу є обмежене фінансування. І якщо вони по всій Україні тих послуг нададуть більше, як вони планували, автоматично вони ту суму зменшать. І за тих 100 хворих, які ми амбулаторно обслужимо в поліклініці, ми отримуємо, наприклад, не 4900, а 4 чи 3 тисячі. І, відповідно, розраховував на одне, а вийде друге. На сам кінець зустрічі домовилися розрахувати необхідну суму на збереження частини відділення та вчергове зустрітися. За підсумками підрахунків головного лікаря, коли він проведе підрахунки, ми зберемося, запрошуємо ініціативну групу і приймаємо якесь рішення по залишенню інфекційної лікарні. Можливо, не повне відділення, так як за, можливо, це буде якісь два палати, піввідділення. Можливо, десь персоналу буде трішечки менше, як було. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.
Біля будівлі Волинської філії суспільного мовлення у Луцьку відбулася акція протесту «Інформаційна година». Як розповіла її ініціаторка, редакторка Українського радіо «Луцьк» Світлана Мех, люди прийшли, аби висловити свою незгоду із концепцією регіонального мовлення, яка передбачає скорочення власного виробництва філіями суспільного. Докладніше у сюжеті. Акція протесту «Інформаційна година» розпочалася о 13-й. Біля приміщення головного офісу Волинської філії Національної суспільної телерадіокомпанії зібралося 60 людей, серед них – працівники філії. Таку кількість учасників озвучили ініціаторка акції Світлана Мех та Василь Климнюк, представник поліції «Діалогу». Люди прийшли з плакатами, говорять учасниці акції Марія Рожило та Віра Кумановська. Ми хочемо дивитися те, що відбувається в Луцьку, в області, в місті. Саме те, що цікавить, ранкові шоу дуже цікаві, я є глядачка ранкового шоу. Оскільки буде тільки одна година мовлення, тому ймовірно, що цього недостатньо. Будуть нам нав'язувати якісь передачі, якісь виступляски з інших регіонів, з інших, нащо? Для чого, коли ми маємо своїх журналістів, свій батальйон редакторів, які можуть робити не гірший контент. Тому я прийшла підтримати наших журналістів і наше суспільне регіональне. Я хочу, щоб його було більше, і воно було тут, місцеве. Зі слів Світлани Мех, ініціаторки інформаційної години у Луцьку, акція проти нової концепції регіонального мовлення, згідно з якою скоротиться тривалість власного контенту в ефірі Волинської філії «Суспільного». Нам пропонують всього лише 1,5 години на радіо і годину на телебаченні. Це надзвичайно мало, щоб розповісти про те, що відбувається в області. Не можна зводити все до інформації, до новин. Ми на сьогодні мусимо розповідати про громаду, ми мусимо розповідати про те, якими проблемами живе громада. Ми сьогодні хочемо, щоб мовлення було не менше, як на сьогодні. Поки що ніяких офіційних документів ні про скорочення, ні про якісь інші зміни ми не маємо. Ми тільки єдине маємо концепцію розвитку регіонального мовлення на 2020-2021 роки. Буде єдиний ранок, 2,5 години, там будуть більше уваги на відрізки радіо 12.10, 17.10 і створення діджитал-груп, діджитал-відділів для того, щоб ми були ширше представлені в інтернеті. Окрім Луцька, попереджувану акцію протесту провели біля приміщень телерадіокомпаній регіональних мовників у Запоріжжі, Житомирі, Кропивницькому, Херсоні, Миколаєві, Ужгороді, Рівному та Івано-Франківську. Член правління Національної суспільної телерадіокомпанії Микола Чорнотицький прокоментував акцію. Кожен канал регіональний мовить 16,5 годин, з вересня місяця він буде мовити 24 години. Регіони, у них їх канали залишаються. Яким контентом наповнювати? Там буде контент, який вони будуть робити і для свого регіону, там буде контент, який вони будуть робити спільно з іншими регіонами для свого регіону. На радіо ми посилюємо наші сильніші регіональні влітки, де нас краще слухають, і прибираємо там, де гірше, в регіонах, для того, щоб там залишалося контент Українського радіо центральний. Власне, поки самої процедури скорочення не розпочиналася, і тому говорити про скорочення досить зарано. Протестна акція «Інформаційна година» тривала 45 хвилин. Порушень громадського порядку, зі слів представника поліції «Діалогу» Василя Климюка, не зафіксували. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Заяву на забезпечення позову підприємців Центрального ринку про скасування рішення Луцької міської ради про демонтаж торгових кіосків суд не підтримав. Сьогодні у Волинському господарському суді відбулося підготовче засідання у справі підприємців проти рішення міської ради від 29 січня 2020 року. Нагадаємо, йдеться про припинення права користування комунальним підприємством «Луцькі ринки» частиною базару. До суду звернулися 5 підприємців, розповів Суспільному голова громадської організації «Бізнес Волинь» Ігор Дильов. На це засідання підприємці підготували заяву на забезпечення свого позову про те, аби до остаточного рішення суду заборонити міській раді та департаменту муніципальної варти міста вчинати будь-які дії стосовно центрального ринку, розповіла підприємиця Наталія Ревіна. У ніч з 4 на 5 лютого техніка їхала безпосередньо прямо на людей і на контейнери. Тобто вона без розбору, не зупиняючись, їхала, проводила законний демонтаж. Такий демонтаж може бути проводитися в будь-яку ніч, не тільки в день, в
згідно, якщо в нас не буде якогось забезпечення позову для того, що ми могли продовжувати свою господарську діяльність. Суд постановив ухвалу заяву позивача про забезпечення позову від 3.2.2020 залишити без задоволення. Підготовче засідання тривало 2 години. У цей час під стінами суду відбувся мітинг на підтримку рішення міської ради перенести ринок з вулиці Глушець на вулицю Буженка. Зі слів організаторки акції Ганни Дорошенко, під стіни суду прийшли 15 лучан про намір зібрати мирний мітинг. З її слів подали заяву до Центру надання адмінпослуг. Антисанітарія там, бруд, і взагалі мені б хотілося б, щоб там старе місто, там Луцький замок, мені хотілося, щоб навіть я своїми дітьми прийшов туди, і там було чисто. Я прийшов, бо я дізнався від знайомих, що тут буде така акція, я просто прийшов підтримати їх. Після завершення підготовчого засідання мітинг скінчився, учасники акції розійшлися. Правопорядок під час акції забезпечували поліцейські та працівники судової охорони. Наступне засідання відбудеться 10 березня. Квартиру на вулиці Шопена, 4 у Луцьку 3 роки поспіль затоплюють сусіди, розповіла її мешканка. З'ясувати, де протікає і усунути несправність, комунальники не можуть, каже директор Луцького ЖКП номер 3 Руслан Юлдашев. Як можна вирішити справу? Дивіться в сюжеті. Вже грибки по стінах пішли. На місці, де були шпалери, пошкоджена пліснявою штукатурка. Стіни просякнуті водою, розповідає власниця квартири на Шопена, 4 у Луцьку Олена Руюк. 3 роки її помешкання заливає вода із труб, що протікають. Жінка каже, між кухнею і ванною прокладені труби водопостачання і каналізації. Після цього затоплення замкнула проводку, світла не було, потолки мусили також знімати. Бо тут все було залято водою. І все на даний час вогне є. Усунути протікання, зі слів Олени Руюк, не можуть, бо власники квартири, що над ними, не пускають працівників ЖЕКу. Жінка показує письмові звернення і акти обстеження її квартири працівниками Луцького ЖКП номер 3, яке обслуговує будинок. Власника квартири треба, щоб дав доступ до помешкань, до квартири і надав доступ до каналізаційної мережі і водопровідної системи. На даний момент вона цього не робить. Поліція приходила, стукали в двері, вони там двері не відкривали і все. Так само протікання йде в санузлі. Це офісне приміщення на першому поверсі. Орендар Роман Устяк говорить, зі стелі протікає. Час від часу вже було навіть замикання електропроводки, пліснява на стінах. Повністю вся стіна в плісняві. Кожну годину протираємо тут воду. Вже з'явився такий характерний запах в самому приміщенні, в офісному магазині. Цвілість і так далі, сирість. Директор Луцького житлово-комунального підприємства номер 3 Руслан Юлдашев каже, без дозволу власника у приватну квартиру потрапити комунальники не можуть, говорить. У квартирі, яка знаходиться над тією, що затоплює, зробили перепланування каналізаційної мережі. Вони на 1,5 метра переносять унітаз, ложать горизонтально по підлогі трубу, відповідно там десь не зачеканили якісно, і від того йде підтікання 35-ї квартири. Для того, щоб це зробити, треба попасти в квартиру. Сам стояк іде посеред кухні. Директор Луцького ЖКП номер 3 Руслан Юлдашев каже, якщо сусіди не знайдуть порозуміння, то питання вирішувати потрібно через суд. На момент зйомки у квартирі на 3-му поверсі ніхто не відчинив двері кореспондентам Суспільного. Юрист Юрій Тертичний розповів, щоб позиватися до суду, власникам потрібно скласти акт про затоплення квартири. В акті обов'язково зазначити, які саме є пошкодження у квартирі на 2-му поверсі. Це, зокрема, на стінах, на стелі, на підлозі. І у подальшому визначити орієнтовну вартість збитків, які завдані даними протиправними діями. Звичайно, що важливим є встановлення причини даного затоплення. Чи затоплення відбувається внаслідок неправомірних протиправних дій жильців квартири, яка перебуває на 3-му поверсі, чи, можливо, це квартира, яка перебуває на 4-му поверсі. Тому бажано зайти у квартиру на 4-му поверсі і скласти відповідний акт про відсутність чи наявність якихось фактів затоплення.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Лучани і гості міста вшанували поетесу, громадську діячку Лесю Українку з нагоди 149-ї річниці від дня її народження. Біля пам'ятника поетесі на театральному майдані обласного центру поклали квіти. Детальніше у відео. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакати, я сміялась. Я була малою горда. І може спіткатую долю, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанна мати. Народна артистка України Людмила Приходько цитує віршовані рядки поетеси. Каже, шанує її творчість. Згадую, що я дебютувала в ролі Лесі Українки у виставі «Одержима» в нашому театрі. Дуже багато читала документів, листів, роздумів Лесі Українки. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на котів? Брязне клинок об залізу кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей. Твори Лесі Українки не втрачають актуальності, розповідає письменниця Ольга Ляснюк. Зараз у ці такі дуже непрості часи, мабуть, вона ще більшої актуальності набуває. І мені здається, що якби люди, які знаходяться у владних кабінетах, частіше читали Лесю Українку, то і на літературу, і на культуру вони б дивилися трохи інакше, значно глибше і розуміли б, наскільки культура насправді важлива. Андрій Данилюк та Юрій Колядюк – студенти. Творчість письменниці вивчають у виші. На захід, розповідають, прийшли свідомо. Вивчаємо її історію і навчають бути такою, як вона, сильною, боротися, як також, як не плакати, а сміялася. Драмтеатр організовує п'єсу «Лісова пісня» Лесі Українки. Також ми туди активно завітаємо. Знову ж таки, ви ж носить ім'я цієї поетеси, чому б не знати, всі мають знати її. Завтра моє рокове народження, і мені мама щось подарує. Я дуже хочу, щоб ви мені написали, бо я до вас написала. Леся. Восьмирічна Соломія Назарова – наймолодша учасниця літературно-мистецької години. Знаєш, що вона померла в 42 роки. Вона дуже любила писати листи, любила вірші писати, казки. На завершення літературно-мистецької години усі охочі зробили селфі на фоні пам'ятника Лесі Українки. Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. І на цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Facebook та на сайті suspilne.media в рубриці «Регіони». Я з вами прощаюся. На все добре.